Шановні колеги, шановний пане Томас Ніцше, Флоріан Яник, шановні мешканці міста Єна, шановні мешканці міста Ерланген, хочу подякувати вам від Броварської громади, від кожного українця, що саме в цей важкий час, коли наша держава потерпає від російського вторгнення, від російської агресії, ваші муніципалітети допомогли нашій громаді, виділивши 100 тисяч євро на придбання медичного потрібного обладнання для наших мешканців. Я вдячний кожному з вас, в тому, що ваші громади не стоять восторонь, що ми маємо таку світову підтримку в особі ваших муніципалітетів, ваших мешканців. Ми боремося за свою державу, за свою незалежність, за свою націю. І я впевнений, що завдяки таким друзям наша перемога буде якнайшвидшою. Дякую вам за вашу підтримку, за вашу допомогу. Слава Україні! Перемога буде за нами!